Вони втрачають здоров'я, але не віру в краще. Подружжя Федоренків із прифронтової Курдюмівки вижило після обстрілу. Проте стареньких підкошують хвороби. Досі вимушені переховуватися у підвалі і не знають, як зимувати. Через скруту житло опалюють сміттям. Їхню історію розкажуть наші кореспонденти. Я як предвидів, глибокий підвал зробив. Це приміщення Володимир Федоренко копав іще замолоду. Тоді навіть подумати не міг, що тут буде бомбосховище. Тут приготовлено рукавиці на всякий случай, от лопата, лопата-лом, якщо завалить. Селище Курдюмівка майже на лінії фронту. До Майорська та Горлівки лічені кілометри. Снаряд ліг, вон возле стовба. Там яма. Руки Володимира Петровича безупинно тремтять. Хвороба Паркінсона – наслідок нервового потрясіння. У дружини стався інсульт. Скорая не приїхала, ми її не дождалися. Муж, якраз машина у нас була, на машину бігом увез в больницу. От це, якщо б не муж машиною, я б, мабуть, не дожила б. Пізніше лікарі виявили в чоловіка захворювання судин. Було всі 4 вени, які ведуть к серцю, забиті на 90%. І сказав врач, вам срочно треба операція. На операцію Федоренки витратили чимало грошей, тож тепер зимуватимуть без вугілля і з пошкодженими вікнами. Мусор весь, який можна, в мішки складаємо, топимо. Зимою у нас в домі температура вище 14 градусів не піднімається, нічим підняти її. Доводиться відмовлятися навіть від найпотрібніших продуктів. Від голоду пенсіонерів рятує власне господарство та гуманітарна допомога Ріната Ахметова. Крім Ріната Ахметова, ніхто не допомагає. Дякую йому. З самого початку, з перших днів війни, допомагають людям. Допомогу Ахметова доставляють у 85 населених пунктів на лінії зіткнення. Продуктові набори на Донбасі отримують багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю, пенсіонери. Завдяки такій підтримці врятовано понад мільйон людських життів. Рінат Ахметов, дуже благодарний ми йому за те, що він дає цю допомогу нам, тому що складно виживати. Федоренки все подружнє життя прожили в цьому селищі. І попри труднощі, сподіваються на краще. Вірять, що мир незабаром повернеться. Оксана Корчма, Олексій Селівон для телеканалу «Донбас».